Буковинські чоловіки, виявляється, носять на руках жінок не лише після розпису в РАГСі, але й навіть коли катаються на лижах. І за це тепер дають медалі. На незвичних змаганнях з гірськолижного спорту в селі Мигово Вижницького району побувала і наша знімальна група. Лижні забави в гірськолижному комплексі Мигово організував обласний центр «Спорт для всіх», який всіма методами намагається залучати населення до активного дозвілля та здорового способу життя. Чоловікам-любителям гірськолижного спорту запропонували позмагатися в фігурному спуску на лижах з дружиною або подругою на руках. Після своєрідного кастингу, який, звісно, супроводжувався і падіннями, організатори відібрали 5 пар, які розіграли медалі. Презенти ж дісталися всім учасникам. Але були такі учасники змагання сьогодні, що їм не тільки по одній, а можна і по дві возити, що один зробив. Найспритнішим виявився перший на Буковині майстер спорту з рукопашного бою Руслан Адамович. Чоловік, спіймавши кураж, виконав не лише обов'язкову програму змагань, але й додатково спустився одразу з двома дівчатами. Визначали призерів теж нестандартно. Члени журі оцінювали учасників цукерками. Найбільше солодких оцінок прогнозовано дісталося команді Руслана Адамовича. Це активний відпочинок і потрібно долучатися усім, відпочивати. Нам запросили на такий незвичний захід. Ну, цікаво було, попробували. Всі приходьте, відпочивайте активно. Ні, досить екстремальний вид спорту сьогодні виявився, оскільки чоловіки завжди носили як на руках, то по дорозі, по тротуару або дому. Ось на лижах спускатись. І з такою цікавістю, з такою швидкістю і на руках, і на шиї, ну, досить цікаво. Особливо цікавим виявився останній спуск. Друге місце посіли Іван Бойчук і Настя Сташкевич. А ось третій показник зароблених цукерок оцінок виявився однаковим одразу в 3 пар. Тож довелося проводити додаткове голосування вже шоколадками. З перевагою в одну шоколадку бронзові нагороди здобули Іван Зварич і Марія Станіла. Цікаво, що за межею призової трійки опинився лижний тандем цьогорічного чемпіона світу з рукопашного бою Ростислава Мокрія. Зараз це були такі, ну, якби змагання пробного рівня, але я думаю, що ми зробимо все найкраще і на другий раз, якщо будуть такі змагання, то ми обов'язково станемо перші. Організатори переконані, що наступні подібні лижні забави будуть більш масовими і що такі заходи сприятимуть пропаганді активного відпочинку і здорового способу життя. Олександр Коркоїл, Георгій Мазурашу та Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».